Вітаю в ефірі Акценти тижня. Головною зовнішньополітичною подією для України стало проведення зустрічі міністрів закордонних справ Нормандської четвірки в Берліні 11 травня. Цього разу міністри закордонних справ країн, які взяли на себе відповідальність за врегулювання ситуації на Донбасі зустрілися для того, щоб обговорити перспективи проведення місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганської області, які не контролює сьогодні українська влада, і варто зауважити, що дискусія так і не сунула з місця, оскільки міністр закордонних справ України Павло Клімкін наголосив на тому, що власне Україна не збирається йти на поступки і компроміси в питаннях безпеки на цих територіях, і, власне, в питаннях того, що. Вибори необхідно проводити за українським законодавством. Росія зі свого боку знімає з себе будь-яку відповідальність і перекладає її, як говорить міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров на Київ, який повинен вести прямі переговори з Донецьком та Луганськом. Для країн Західної Європи, насамперед Франції та Німеччини, які беруть участь у роботі нормандської четвірки, як на мене, стає все більш очевидним, що Росія... Не збирається виконувати свої зобов'язання в рамках мінських домовленостей, а намагатиметься дійсно, як про це говорять українські політики, торпедувати цей мирний процес, оскільки він Кремлю на сьогоднішній момент не вигідний, і Москва, власне кажучи, бере курс на заморожування конфлікту на Донбасі. Проте Країни Західної Європи і Сполучені Штати, як на мене, будуть намагатися все ж таки раз по раз розхитувати ситуацію стосовно Росії і намагатися підштовхнути її до реальної участі у мирному врегулюванні. Однак на сьогоднішній момент цей шлях видається достатньо непростим. Всю Різницю в підходах офіційного Києва та офіційної Москви до ситуації в Криму продемонстрували події останні останнього тижня. З одного боку Україна наполягала і допомагала європейському парламенту в ухваленні відповідної резолюції про підтримку кримських татар про засудження заборони меджлісу кримсько-татарського народу, який нещодавно було оголос, оголошено на території всієї Російської Федерації. З іншого боку, представники російських спецслужб висунули підозру одному з заступників голови межлісу Умерову. Ця ситуація переконливо підкреслює той факт, що Росія розглядає кримських татар як силу, яка спроможна чинити опір російській окупації. З цими пов'язані власне масові обшуки і масові затримання кримських татар на території півострова. Проте, ані Україна, ані світова спільнота не збираються сидіти склавши руки і просто так спостерігати за всім, що відбувається. Я думаю, що ці події разом з резолюцією Європейського парламенту знайдуть своє відображення у позиції провідних країн світу. Дякую за увагу. До нових акцентів!